На цю тему більш детально поговоримо з Петром Черником. Це військовий експерт, який вже з нами на зв'язку. Пане Петро, я вас вітаю зі студії Києва. Доброго ранку та слава Україні! Героям слава! Пане Петро, перш ніж ми почнемо, я хочу попросити, аби зробили звук в студії трошки гучніше, щоб я вас краще чув. От, і питання, що виникає таке. Напередодні пан Корбан, власне, керівник Центру тероборони Дніпра, закликав не чекати, а от терміново зараз зібратися і підсилити північний кордон, рити окопи, бо реально зараз є величезна загроза. Раніше ж губернатор уже Курської області Роман Старовойт заявив, що Росія стягує на кордон там війська, бо у них там постійні хлопки, ми ж знаємо, бавовна у них пішла Росією. Власне, наскільки треба притримуватися такої думки пана Корбана, і чи дійсно так сильно загрожує зараз ситуація на північному кордоні? До такої ситуації треба ставитися абсолютно серйозно і відповідально. Маємо розуміти, що війна для російської держави така ж само екзистенційна, як і для нас. Російський імперіалізм, це його останнє відображення, бореться за своє історичне виживання. І маємо тверезо усвідомлювати, що сама українська державність є для них нонсенсом. Вони ніколи не приймуть нашу країну як незалежну. Взагалі, мета цієї війни і полягала у тому, щоб ліквідувати українську державність як таку. У першій фазі і в першій частині атаки вони потерпіли повне фіаско у першій частині в те, що називається швидка окупація Києва. Але вони жодним чином не відмовляться від цього сценарію. І моя позиція як військового експерта тверда. Треба якнайсерйозніше ставитися до цієї загрози і робити абсолютно всі можливі заходи. У першу чергу дійсно обладнювати серйозні інженерні загородження, мінувати територію і готуватися до потенційної повторної атаки. Можливо, її і не станеться. Я не можу на 100% загарантувати, що це є об'єктивна неминучість. Але проігнорувати сам факт підготовки було б величезною помилкою. Я з вами погоджуюсь. Ми маємо пам'ятати про те, що наш ворог, він тримає все на поготові і може в будь-яку мить піти у наступ. І от саме найскладніша ситуація зараз точиться біля Сєвєродонецьку та й всередині. Як ми розуміємо, у наших ЗСУ надскладна ситуація. Їх намагається ворог взяти в оточення. Тож, яким чином зараз врятувати наших бійців? Яким чином їм діяти далі? Як ви гадаєте, чи можливо слід трохи відійти, поступитися у цьому напрямку? Моя персональна позиція. Ми однозначно не маємо права допустити у вигляді Сєвєродонецька і Лисичанська другого Маріуполя. Ця позиція тверда. На мій погляд, вона не може обговорюватися. Разом з тим, поки що є так зване оперативне сухопутне вікно, скажімо, такі дуже умовні дузі, як Ямпіль, Лиман, туди в бік, як на Соледар, на Бахмут, воно ще доволі велике, то утримувати територію таки вартує. Чому? Тому що, на мій погляд, у нас є єдино правильна стратегія перемоги у цій війні. Це так звані тактика малих кроків, і, скажімо, на Херсонщині і на Харківщині в нас у цьому напрямку є доволі серйозні чи, скажімо, непогані успіхи. І я би сформував таку специфічну новітню українську воєнну доктрину, як залізна українська молотарка. Що я вкладаю у ці слова? Щоденно, невтомно понижувати чисельний бойовий потенціал противника, як у вираженні живої сили, так і особливо техніки. Сєвєродонецьк і Лисичанськ має дуже гарне і добре стратегічне положення для нас саме для виконання цих завдань. Тобто у цій зоні щодня відбуваються великі втрати російських військ. І допоки ця оперативна дуга, яку я назвав від умовного Лимана до Попасної, повністю не закрита, вартує там стримувати противника. Як тільки дійде до точки, що дуга стає під загрозою для її оперативного оточення, війська однозначно треба буде відводити. Зараз ми помічаємо, як стрімко окопується окупант на півдні, зокрема на Херсонщині, підступається потроху ЗСУ. Ми вже бачили успіхи, вони підступаються потроху до Нової Каховки. Зараз вже ворог відійшов від Миколаївки. Це за останніми даними оперативного командування «Південь». Тож, власне,
яка ситуація от на півдні? Чи так от стрімко вона буде продовжуватися відтискати? Я так розумію, що першим чином треба відбити саме нову Каховку, аби підконтрольною стала наша Каховська ГЕС. На мій погляд, підстав для стрімких контрнаступів об'єктивно немає. І я є противником великих контрнаступальних операцій, принаймні зараз, доки ми не отримаємо дійсно по-справжньому серйозну зброю від наших союзників, вона вже є у певній кількості у нас і використовується на передовій, але це явище має набути масового характеру. І коли ми зможемо організовувати таке артилерійське явище, яке називається «вогневий вал», тобто практично рівняти до нуля всі укріплення противника із землею, от тоді можна буде говорити про великі контрнаступи. Разом з тим, розвідувальна ознака того, що противник окопується і будує глибоко ешелоновану трьохрівневу оборону, свідчить про те, що сил, засобів та ресурсів для великого повномасштабного наступу по тій великій так званій геостратегічній дузі, які вони озвучували, а вони озвучували дугу Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса з пробиванням сухопутного коридору до Придністров'я, тобто для такої стратегічної воєнної виправи у них немає ресурсів. Але я би хотів наголосити, що нам не вартує зачаровуватися, що їхні ресурси ось-ось закінчаться. Так званих низових озброєнь, в першу чергу артилерії, а насправді це є війна артилерії, але ж 90% ураження із нашого боку, із їхнього боку наноситься з допомогою артилерії, у них доволі багато. А боєприпасів до них практичний безліміт. Тому треба дуже акуратно ставитися до кожної нашої бойової виправи, адже ми направду мусимо цінувати свого солдата. Наш противник свого солдата ніколи не цінував і ніколи не буде цінувати. У підсумку все рухається у правильному напрямку, але, на жаль, ця велика стратегічна битва буде довгою, затяжною і вкрай болісною. Підсумували ми не так позитивно, як хотілося, але наш глядач має знати правду. Дякуємо вам, пане Петро, що долучилися до нашого ефіру. Так раненько розповіли про нагальну ситуацію. Петро Черник був з нами на зв'язку, військовий експерт.